Потрійна автотроща у суботу трапилась на Кульпарківській. На повороті до однієї із бічних вулиць зіштовхнулися Volkswagen Jetta, Volkswagen Golf та Renault Megane. Серйозних травм зазнала пасажирка Renault, що їхала на передньому сидінні. Тому рятувальникам довелося визволяти жінку із власного авто. Рятувальники зафіксували шию жінки комірцем, також зафіксували її на ношах, витягнули з автомобіля, ну і вже передали медикам, і після чого її госпіталізували у 8-му міську клінічну лікарню. А вже ввечері у самісінькому центрі на проспекті Свободи карета з кіньми наїхала на автівку. Візник брички на підпитку вирішив не пропускати пішоходів на зебрі та, проїхавши через людей, врізався у Део Ланос, що стояв подалі. А після зіткнення хотів накивати п'ятами. Проте згодом його таки наздогнали полісмени. Вказаного погонича з каретою було виявлено по вулиці Шевченка. На місці зупинки погонич відмовився від проходження огляду на стан сп'яніння. Висновок лікаря підтвердив, що погонич тварин перебуває у стані алкогольного сп'яніння. У пригоді з горе-кучером ніхто не постраждав. А буквально за 20 хвилин на Липинського БМВ на литовських номерах збив чоловіка просто на пішохідному переході. Із чисельними травмами постраждалого доправили у реанімацію. А вночі на одній із львівських парковок невідомі розпалили багаття просто під автівкою. Копи загасили вогонь та побачили і самого підпалювача. Ним виявився 39-річний мешканець Криму. Його витягнули з-під автомобіля. Він розповів, що розпалив багаття, щоб погрітися. Проте згодом він змінив свої покази та повідомив, що хотів покінчити життя самогубством. Патрульні встановили його особу та передали слідчим. У підсумку цими вихідними у області трапило 72 автопригоди, півсотні з них на львівських автошляхах. Тамара Данилова та Іван Мазуренко. Правда наживо. Телеканал НТА.